ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях демобілізований військовослужбовець батальйону «Збруч» Роман Кондрат. Вітаю вас. Доброго дня, пані Ірино. Отож, сьогодні, власне, 15 березня в Тернополі відбулися урочистості з нагоди Дня добровольця. Ви, наскільки відомо, зголосилися на службу одним з перших в 2014 році. Власне, розкажіть, як ви відзначаєте цей день? Цей день ми відзначаємо зустрічю побратимів бойових, згадуємо те, що було, що плануємо робити. Звичайно, цей день я буду ще святкувати в сім'ї, оскільки моя дружина має теж дотичне відношення до Дня добровольця, оскільки вона і була і волонтером, і добровільно пішла в патрульну поліцію, тому це в нас трошки і сімейне свято. Наскільки часто ви маєте змогу спілкуватися з вашими бойовими побратимами? Спілкуємося ми майже щодня, оскільки зараз у нас створена група в Вайбері, в Фейсбуці. Ми об'єднані в громадську спілку побратимів Тернопілля. Насправді зараз питання чи зустрічі, чи якоїсь мобілізації дуже легко, дуже просто. Це по першому заклику можна мобілізуватися, до години часу можна всім зібратися. Розкажіть, власне, що вам дає таке спілкування? Щодо зустрічі з бойовими побратимами, ми збираємося набагато частіше. Ми також проводимо обласні змагання з міні-футболу серед учасників. От тут не стоїть питання, хто яке місце займе. Здебільшого це робиться для того, щоб зустрітися, поговорити, обнятися, поспілкуватися, а заодно і пограти і отримати якісь призи, якісь медалі. Ну, речі, хотів би подякувати, нам допомогли в цьому проведенні і обласна федерація футболу в Тернопільській області, і управління спорту з питань фізичної культури і спорту. Насправді таких заходів дуже багато, не тільки футбол, це і ігри нескорених зараз у нас також. Від Тернопільської області приймає участь у відбіркових етапах наразі 3 чоловіка. В суботу, до речі, відбулися вже перші тестування в Львові. Наші 3 пройшли далі, будуть приймати участь в травні в Києві. І вже в Києві буде визначено, чи поїдуть вони цьогоріч, це будуть проводити ці ігри нескорених в Австралії. Ви пішли добровольцем одразу, власне, після вторгнення російських військ на територію України. Що для вас стало вирішальним при прийнятті цього рішення? Чому я пішов служити? Насправді багато чинників вплинуло на дане рішення. Це і передували події на Майдані, це і я працював керівником відділу у справах сім'ї, молоді та спорту в райдержадміністрації і мав пряме відношення до національно-патріотичного виховання молоді, до пропаганди здорового способу життя. І тоді получалося як? Я навчаю молодь і дітей патріотизму, а сам стою осторонь. Тому однозначно, що було прийнято рішення, що як я можу чогось навчити, якщо я сам не виконую того. Ну і, звичайно, це була підтримка дружини, яка підтримала мене в даному рішенні. Де саме ви служили? Спочатку в 2014 році ми проходили службу на кордоні з Кримом. Це півострів Ат, мис Кутар, пропускний пункт на Чунгарі. Потім нас було переведено в зону антитерористичної операції в Донецьку область під Маріуполь. Зокрема, батальйон проходив службу і під Гранітним, і під Широкіно. Де був наказ, там і стояли на блокпостах. Розкажіть, якою тоді, в 2014-му, була армія, наскільки вона була забезпечена і хто взагалі допомагав? Країна не була готова до таких подій. Про що можна говорити, якщо міністром оборони Збройних сил України був до 2014 року громадянин Російської Федерації. Тобто армія була розвалена. І тому на початках це все лягло на плечі простих людей, волонтерів, за що їм низький уклін. Хочу щиро їм подякувати, оскільки без них ми б, мене, наприклад, натягнули волонтери від каски, від бронежилета, навіть від носків. Це все було. Так, були, звичайно, держава видала нам форму, але то ще була форма старого зразка. Тоді армія почала створювати заново. Так, не все просто, не все легко. Вже під кінець служби так було замітно, що рівень забезпечення зріс. Але, кажу, це маленькими кроками. Ми, як мала дитина, вставали на ноги помаленьку, робили перші кроки, падали, але опять вставали. Тому, я думаю, що спільними зусиллями і держави, і громадськості, будемо розвиватися. Скільки часу ви провели на Сході? Рік часу. Можливо, детальніше трошки розкажіть, як змінювалася армія протягом цього часу, власне, в плані навіть забезпечення?
волонтери багато допомагали насамперед. Це, ну, волонтери, тому що якщо хотілося чогось краще, наприклад, нам були передали, що мені так запам'яталося, що я навіть вдома таке не міг завжди куштувати. Це з Італії нам передали, були 21 ящик тунця. Наприклад, ми вдома собі не могли навіть, ну, там, дозволити, щоб так, в такій кількості його їсти. Ну, звичайно, спочатку навіть і воду передавали, бо не було, були проблеми. І... Ви згадували, що ваша дружина волонтером була, так? Ще про це трошки детальніше розкажіть. Ну так, коли я пішов служити, мене дружина до війни займалася рукоділлям. Перебуваючи в декреті, вона вишивала, в'язала, плела, малювала. І постало питання, ну для того, щоб заробити кошти, потрібно щось зробити. Вона почала проводити ярмарки, вона згуртувала кругом себе дівчат, ну, своїх подруг. І вони почали вишивати обкладинки на паспорти, на патріотичну тематику. І з тризубцями, і навіть всесвітньо відомий хіт про Путіна. Ноти були теж вишиті, так, до речі, це було хітом ніби, ну, продаж. До речі, я горжусь своєю дружиною, їй вдалося зробити, вона купила тепловізор десь до $3000 для бійців 80-ї бригади. Шила також маскалати, чехли на каски з дівчатами. Не тільки вона, багато хто долучався до цієї справи. Кожна людина, хто був небайдуже, кожен чимось допоміг армії. Далі ваша дружина пішла у патрульну поліцію. Так, ви її підтримали? Так, в цьому коли я домобілізувався, мені випала нагода їй віддячити, оскільки вона мене цей рік підтримувала дуже серйозно, дуже сильно, і як і фінансово підтримувала, і, ну, навіть кошти вислала на автомобіль була нам. Ми там купили були автомобіль, то в мене з'явилась нагода віддячити її. Тобто, коли вона пішла на навчання у Львів, вона зараз працює в патрульній поліції міста Тернополі, юрист-консульний, то я ці 3 місяці сидів з дітьми, тобто вона знала, що тил в неї захищений, і вона спокійно могла здобувати знання. Власне, ви згадували, що займалися до того, як потрапили на схід, займалися, скажімо, патріотичним вихованням молоді, зокрема. Як ви виховуєте власних дітей? Ну, звичайно, також, ну, і на власному прикладі. Діти теж бачать, надзвичайно було приємно, коли дружина дзвонить і каже, ти знаєш, там, наша Христина в садіку сказала, що мій тато герой, бо він служить. Звичайно, це було дуже приємно. І що дитина гордиться батьком. Ну, звичайно, що після цього, як почалося, це все російськомовні фільми, це не то, що діти навіть коли чують, от що хтось говорить по-російськи, розмовляє, вони мені кажуть, тато, а чому вони говорять по-російськи? Росія ж з нами воює. Ну, насправді, спорт, пропаганда здорового способу життя, це діти ходять і на тренування, і зарядку ми робимо зранку. Ну і патріотичне виховання, це і вірші, і, ну, це вже більш дружина з ними по цьому плані так займається. Наскільки вашим дітям років? 7 і 6. Це діти погодки. У нас, коли я, що вони, їм було 3-4 роки, вони ще були маленькі, насправді вони ще не розуміли, де я. Ну, ми навіть так не казали, що тато десь відряджені там. Розкажіть, власне, як склалося ваше життя після демобілізації? Чи вдалося вам пройти, до прикладу, реабілітацію? Так, після звільнення в запас я повернувся на попереднє своє місце роботи. Це в райдержадміністрацію. Мені зразу надали відпустку, реабілітацію. Я проходив теж в санаторії. Насправді, це важливо, це прийти побувати, ну, з такими хлопцями, як ти був, тобі насправді з ними дуже легко спілкуватися. От з цими людьми, які були тут, ти приходиш такий трошки, ну, ти ще був не готовий, тобі, ну, важко було. Але з часом, ну, як кажуть, час лікує все. Розкажіть, які пільги зараз для вас діють і чи ви маєте можливість ними користуватися? Я всіх і не пригадаю, існує порядку більше 20 пільг для учасників бойових дій. Ну, для моєї сім'ї, перш за все, це на житлово-комунальні послуги, це досить суттєво. Це безкоштовний проїзд громадським транспортом, це санаторно-курортне лікування, це безкоштовне харчування моїх дітей в школі. Ну, якщо порахувати, якщо перевести це в кошти, це десь поверх, напевно, десь поверх 1000 кожен місяць, що я отримую, так, якби, ну, допомогу від держави. Тому, ну, для мене це суттєво. Розкажіть, чи ви отримали земельну ділянку? Так, я отримав 2 земельні ділянки. Одну під будівництво отримав, а одну для ведення особистого селянського господарства. На даний час я не маю змоги її самообробляти, щоб я отримав 2 гектари. То я її здав в оренду агро
підприємству, яке мені платить, ну, за оренду. І розкажіть, власне, що би ви, можливо, хотіли сказати людям з нагоди Дня добровольця? Ну, хотів би привітати всіх добровольців, всіх жінок, чоловіків, які за покликом серця пішли захищати батьківщину. Побажати, перш за все, міцного здоров'я. Завжди залишатися такими принциповими, мужніми. Удачі в всіх починаннях. Ну і, звичайно, мирного неба на нашій землі. Слава Україні! Героям слава! Що ж, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був демобілізований військовослужбовець батальйону «Збруч» Роман Кондрат. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі «НТБ».